Після тривалої літньої паузи до Києва повернувся великий бокс. Низка іменитих боксерів-професіоналів підтвердила у запеклих поєдинках свою репутацію. Так свої бої виграли Віктор Постол, Денис Бірінчик, Олег Маліновський. За перебігом подій у ринзі уважно стежили Олександр Усік і Макс Бурсак. Невдовзі їм доведеться потіснитися на боксерському Олімпії. Свій 16-й поєдинок на профірінзі напрочуд впевнено провів Ростислав Скороход. 28-річний спортсмен зі Славутича діяв ефектно, його удари були технічно досконалими і водночас вкрай потужними. Це призвело до того, що суперник українця, грузин Георгій Джинчарадзе, опинився на підлозі вже наприкінці другого раунду. Скороход заявив, що вже за рік він готовий битися за титул чемпіона світу. І його мета не більше, не менше, хтось з пари Альварес-Головкін. Я настраиваюсь всегда, ну, отдаю полностью на 100% себя. Вот. Я побывал и в зале Фредди Роуча, то есть там тоже есть очень сильные противники, то есть как бы уровень я вижу как бы и стремлюсь к этому, то есть не хуже у меня уровень, я вижу себя чемпионом мира. Вот. Остается только время и вложение труда и вложение финансов. У него есть потенциал и талант стать достаточно известным боксером в мире. Но, конечно же, для этого нужно в него инвестировать в большие бои. Но вот я точно знаю, что к нему вообще не любят приезжать на спарринги, потому что у него удар очень-очень сильный.